Близько 11-ї вечора Олег повертався додому зі своєю дівчиною. Парочка саме дійшла до цих сходів, коли помітила цілу гвардію правоохоронців. Стривожені копи прочісували лісосмугу. Мене попросили стати понятим. Вона піднімалась по ступенькам, він її от тут одразу затащив в ліс і притащив метрів 200, мабуть, туди. Драма, яка тут розігралася, вкрай жахлива. 15-річна школярка йшла на зустріч зі своїм хлопцем, аж раптом із темряви на неї вискочив незнайомець. Наче хижий звір, він схопив бідолашну дитину і поволочив у хащі. Дівчинка кликала на допомогу і навіть намагалася відбиватися. Та негідник тільки прискорював кроки і все тягнув і тягнув беззахисну жертву подалі від людських очей. Бідолашна благала, аби молодик відпустив її, пропонувала гроші, мобільний телефон, та покидьок був невблаганий. Він затягнув дівчинку ось у ті чагарники, аби не кричала, заліпив рот липкою стрічкою і зґвалтував. Збочинець, вочевидь, був впевнений, що страшна наруга зійде йому з рук. Та буквально вже за годину копи надягнули на нього кайданки. Допоміг телефон жертви. Не дочекавшись своєї дівчини, схвильований хлопець почав шукати її за допомогою новітніх технологій. Іскали, вроді, як би її парень. Іскали по геолокації. Потім, коли спустився по лестнице, піднімався, так як він вже розказував, піднімався, вона вибіжала отут, вирвалася від нього. Її парень почав одразу тормозити всі машини, патрульних тормозити, визвали патрульних. Неповнолітню жертву зґвалтування копи одразу доправили до лікарні, а самі взялися прочісувати територію. Покидьок тікати далеко не став, вирішив сховатися у тій же лісосмузі разом із речами жертви. В ході відпрацювання території неподалік від місця події було виявлено 25-річного чоловіка, який виявився уродженцем Узбекистану, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні зазначеного злочину за зовнішніми ознаками, а також зі слів потерпілої. Він був спуган. Його коли привели, його одразу вроді би как бы відправили на експертизу. Він нічого не взяв, тому що рюкзак був повний, там був телефон в рюкзакі, айфон. Були, ну, все було, дві маски, антисептик був. Все, що в рюкзакі було на місці. Рамазон Хідіров – студент першого курсу Харківського політеху. 25-річний узбек приїхав до України 8 місяців тому. Мешкав у гуртожитку неподалік місця злочину. На суді, де йому обирають запобіжний захід, молодий клеїть дурня. Мовляв, ані української, ані російської не розуміє. І та не маю я російський язик. Поняв? І та не маю. Так на своєму розкажіть. А чому розговор? Не панимаю. Какая рецепт? Не панимаю. Пока он не разговорчив, через переводчика с ним тяжело общаться, но вину он не признает. Мы будем просить домашний арест или хотя бы установить залог для моего клиента. Та під домашній арешт у студентський гуртожиток відправляти Хідірова, як того зажадав його захисник, суд відмовився навідріз. Натомість відправив іноземця на 2 місяці в СІЗО. Якщо суд визнає чоловіка винним у зґвалтуванні дитини, то додому в Узбекистан студент повернеться не скоро, як і навряд чи здобуде вищу освіту, власне, за якою він сюди і приїхав.